Час новин на телеканалі АТР. 9 лютого, 1078-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман» у студії Ескандер Маметов. У справі Чийгоза допитали таємного свідка. Свідку вигадали ім'я – Аблаєв Мемет Юсуфович. Він розповів, що мав знайомство з членами Меджлісу і бачив, як голова Меджлісу Рефат Чубаров начебто керував проривом у Верховну Раду Криму. Ахтема Чийгоза звинувачують в організації масових заворушень 26 лютого 2014 року під стінами Верховної Ради Криму. Суду был объявлен отвод по той причине, что суд, проявляя личную, косвенную заинтересованность в исходе дела, незаконно снимал вопросы защиты свидетелю, мотивируя это тем, что это может раскрыть данные о личности свидетеля. Все это показывает, безусловно, необъективный, пристрастный, тенденциозный подход суда к допросу этого свидетеля. После обеда допрос будет продолжен. Військові звернулися до Петра Порошенка із закликом припинити торгівлю з окупованими територіями на сході країни. Бійці 16-го батальйону 58-ї окремої бригади Збройних сил України звернулися до головнокомандувача, бо вважають, що економічні відносини із непідконтрольними територіями споганюють пам'ять про бійців, що поклали своє життя за звільнення Донбасу. Ми не підтримуємо жодну політичну силу, але засуджуємо тиск, особливо фізичний, на ветеранів АТО, які сьогодні шляхом торгівельної блокади в Луганській області борються з фінансуванням окупантів. Крім того, ми вимагаємо повністю зупинити рух контрабанди вздовж усього кордону Донецької та Луганської областей. Кожна гривня, спрямована в ОРДЛО, це пряме фінансування тероризму. Тероризму, який вже третій рік поспіль не дає спокою нашій державі. Хто вбив терориста Гіві? Журналісти Радіо Свободи спитали мешканців Києва, Донецька та Москви, хто, на їхню думку, ліквідував проросійського бойовика Михайла Толстих. Мне кажется, Россия. Они убирают свидетелей. Я, вы знаете, не очень верю, что его убили. Я думаю, что куда-то свалил. Мне кажется, больше российская сторона, чем наша. Кто был в этот момент исполнителем, я не знаю. Но кто бы его не сделал, вот на камеру говорю спасибо. Как сказали, что его прям в кабинете, там, ну это уже не знаю. Искать среди своих. Ну, я думаю, со стороны Украины, скорее всего, ну я так думаю, мое мнение. Потому что они же нас стреляют. На Донбассе много всяких бандитских группировок, так что это все их внутренние войны. Ну, может, и Украина. Ну, как бы, кто может отстоять? Мы же не знаем, что там в действительности. Может, там передел территории внутри идет. А может быть, это Киев. Ну, Киев-то точно бомбит, вы же видели танки. Это же нельзя отрицать. Это все Америка, спонсор Украины. Кто эту оранжевую революцию не затеял? Америка, это все Америка. Весь мир Америка разрушила. Есть такое чувство, что кому-то просто какой-то третьей стороне, о которой мы не знаем, выгодно эскалировать конфликт. Просто выгодно, чтобы мы как бы друг друга недолюбливали. Думаю, СБО и Украины. Ну, с кем противостояние? Между Донбассом и Украиной? Ну, кто еще может быть? Кто? КГБ, да? Петро Порошенко відповів послу Німеччини щодо виборів на Донбасі. Під час спільної заяви з прем'єр-міністром Греції Алексісом Ципросом президент України заявив, що проводити вибори за присутності іноземних військ є неприпустимим. У вівторок почався дипломатичний скандал навколо висловлювань посла Ернста Райхеля в інтерв'ю РБК «Україна». Дипломат заявив, що вибори на Донбасі можна провести в присутності російських військ. Після цього посла викликали до МЗС України для пояснень. У Берліні спробували виправдати скандальну заяву свого посла, повідомивши, що той говорив лише про належні умови для виявлення громадян на сході України. Проведення виборів на окупованій території за присутності окупаційних іноземних військ є твердо, абсолютно неможливим. Німеччина засудила дії депутата Олексія Гончаренка, який напередодні фарбою зіпсував Берлінську стіну біля німецького посольства в Україні. У МЗС Німеччини повідомили, що намагалися зупинити депутата з блоку Петра Порошенка, проте він заявив про свою недоторканність. Гончаренко червоною фарбою написав слово «Nein», тобто «ні». Вчинок пояснив знаком протесту проти заяв посла Німеччини в Україні Ернста Райхеля про можливість присутності російських військ на виборах у Донбасі. І цей вчинок можна пояснити емоційно. Але в політичному контексті
Я вважаю, що це було зайвим. Це є обличчя, в тому числі президента. І в даному випадку має бути засудження і з його боку, і з боку фракції. Ви знаєте, що сьогодні Юрій Луценко заявив, що вже зареєстроване кримінальне провадження з цього приводу. Але я думаю, цього замало. Треба дійсно викидати таких людей з делегації. Нардепи Лещенко та Мельничук побилися через пост у Фейсбуці. Вчора народний депутат від Демальянсу Сергій Лещенко написав пост у Фейсбук, що троє депутатів від блока Петра Порошенка – Ігор Артюшенко, Іван Мельничук та Олег Барна – не прийшли на засідання антикорупційного комітету. На думку Лещенка, вони це роблять за вказівкою адміністрації президента, аби зірвати його. На ранковому засіданні Мельничук підійшов до Лещенка і між ними зав'язалася бійка. До мене підійшов депутат від блоку Порошенка на прізвище Мельничук. Це наближена особа до Порошенка. Він мажоритарник Вінницької області, який обирався за допомогою президента на цю посаду депутата. І почав з'ясовувати стосунки. Коли в нього закінчились аргументи, він почав намагатися проявити якусь фізичну силу, але йому це не вдалося. Постраждав піджак. Вбивство журналіста Павла Шеремета, скоріш за все, має політичний характер. Про це на брифінгу з участю керівництва МВС і Національної поліції заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він наголосив, що факти, які має слідство, побічно вказують на участь російських спецслужб. Журналіст білоруського походження Павло Шеремет був убитий у липні минулого року. Він підірвався в авто, яким прямував на роботу. Винних досі не знайшли, наразі триває слідство. В результате мониторинга телефонных соединений в районе места преступления, в промежутке близком ко времени его совершения, зафиксировано 1193 соединения с российскими абонентами. Журналист Павел Шеремет в своих публикациях поднимал тему вербовки российской ФСБ украинских граждан для ведения диверсионно-дестабилизационной работы на территории Украины. Кандидати на пост директора держпідприємства «Кримський дім» не змогли представити свої програми. Сьогоднішнє засідання конкурсної комісії перенесли на невизначений термін. В Мінкульті повідомили, що це сталося з технічних причин. Очолити «Кримський дім» в Києві захотіли заступник нинішнього директора дому, музикант Джеміль Каріков, кінорежисер Ахтем Сітаблаєв та експерт з прав корінних народів Юлія Зайцева. Головний редактор радіо «Мейдан» співачка Ельзара Баталова свою кандидатуру зняла. Нинішній директор Олексій Скорик участь у конкурсі теж не бере. Це всі новини на цей час. Дивіться наступний випуск «Заман» з Софією Абляєвою за 2 години. Будьте за ТР. До побачення.